Христос посеред нас, шановні телеглядачі телеканалу М-Студіо. Знову і знову ми з вами в ефірі. Наша зустріч є довгоочікуваною. Ми вже самі заскучили за вами. Думаю, це є зворотнім. І сьогодні ми продовжуємо цикл наших телепрограм під загальною назвою «Духовне джерело». Гостем нашої сьогоднішньої програми є кандидат богослов'я, науковий співробітник Богословсько-історичного науково-дослідного центру імені архімандрита Василія Проніна, отець Олександр Гук. Вітаємо вас, отче, в нашій студії. Передусім скажемо вам, браті і сестри, що наша телепрограма має електронну скриньку, яку ви зараз бачите на своїх телеекранах. Ви завжди маєте можливість надсилати листівки своїми запитаннями щодо тематичного нашого ефіру і тем, які вас цікавлять. Задавайте, будь ласка, питання, дзвоніть нам, телефонуйте та пишіть. Тема нашої сьогоднішньої програми – це примари та реалії в церковному контексті. Про що хотілося б сьогодні поговорити? Ми зараз з вами опинилися в дуже непростому часі. Вірніше, він ніколи не був простим для церкви. Але зараз дуже активізувалися такі примарні тлумачення, примарне бачення сьогодення, бачення того, як правильно реагувати. Люди втратили іноді таке враження євангельську лінію свого церковного життя. Як не загубитися в сучасному світі, як правильно сприймати реалії того, що з нами зараз відбувається з точки зору Євангелія, церкви, вчення Христа. Отець Олександр, напевно, першим питанням це буде питання того, все-таки, як правильно сприймати реалії взагалі, сьогодення, реалії життя, як людині реагувати на те, що з нею відбувається з точки зору церкви. Ви знаєте, християнину, по ідеї, мало б житись дуже легко. Легко. Тому що все необхідно, якби є. Тому не випадково одним із таких самих, скажімо, глибинних образів церкви – це ковчег, так? Корабель, де хрест. Ну, це не випадково. Чому? Тому що наше буття взагалі – це море. Бурхливе, небезпечне. І в церкві дуже зручно, тому що навколо моря можна потонути, якщо звертати на нього увагу і так далі. Тому дійсно для християнина взагалі-то якби проблем і нема. Але все-таки тут якби таке завжди непросте питання, як все-таки реагувати на навколишній простір. Якщо говорити з психологічної точки зору, це дуже важливо зараз. Над цим багато працюють, про це багато пишуть, що дійсно людина відчуває неспокій. І навіть психологічна наука якби поділяє на два рівні. Це, скажімо, сприйняття навколишнього світу на рівні такої побутової психології, безпосередньої, об'єктивної. І на більш глибинному, це вже такий онтологічний рівень, де людина також відчуває, що вона не впевнена в цьому житті, і тому дуже часто виникають перед нею різні питання, і дуже важко на них відповісти. Ну, оптимальний варіант у цьому випадку, звичайно, це бути в церковній огорожі, в церковній ограді, тому що тут все є необхідне для життя людини і в духовному відношенні, і в такому безпосередньо земному. Якщо ми ведемо правильно духовне життя в цій церковній ограді, тому і, звичайно, і менше проблем у нас виникає. Якщо ні, на жаль, часто буває, тому що світ зараз дуже бурхливий, і ви знаєте, дуже є багато можливостей в людині, щоб, скажімо так, образно виглядати за церковну огорожу, тобто зарвати дуже велику увагу занадто на ті явища, які нас оточують. Наскільки сучасний світ, він надзвичайно технологічно розвинутий. Ну і виходить так, що ми занадто багато уваги приділяємо навколишньому світу, і цього б не треба робити. Як я вже сказав, що церква – це ковчег, це корабель, якому можна себе почувати затишно.
І якщо б ми вели духовне життя таке цілеспрямоване, то, і очевидно, не було б дуже таких серйозних проблем. Ви знаєте, можна тут згадати багато таких ілюстрацій Святого Письма, що коли людина відволікається, і тоді виникають проблеми. Тобто, коли вона віддаляється від Бога, вона це починає відчувати. І, на жаль, дуже часто це закінчується трагічно. Скажімо, питання суїциду. Ну, це питання серйозне в сучасному світі. Воно має інколи масовий характер. Чому? Саме тому, що в цьому відношенні людина якби відчуває богоставленість, тобто залишається без Бога, залишається віч-навіч із цією бездною, а світ навколишній – це бездна, безодня, і, звичайно, вона втрачає дійсно реальне сприйняття. Можна задати таку біблійну ілюстрацію апостола Петра, так? Коли вони були в кораблі, і коли тут піднялась буря, і коли вони бачили Спасителя, ну, він відчув впевненість, і ця впевненість була підкріплена, тому що він пішов. Але потім, очевидно, він почав дивитись, як кажуть, по сторонам, побачив, що хвилі дуже такі страшні, великі. У нього з'явився страх, він почав тонути. Ну, це дуже гарна така, скажімо, євангельська ілюстрація по відношенню до кожної людини, що коли ми оглядаємося в безодню, ось, і там один мислитель відомий сказав, що чим довше ми в неї вглядаємося, тим вона більше нас затягує. Угу. Іноді буває навіть людям уютно в лапках жити на цьому дні, на цій безодні. Але ну, разом з тим це приходить до фатума, до якогось фініша. І за цього от якраз питання народжується саме собою, чому помилково люди все-таки сприймають цю реальність. Олександр, якщо людина відчуває себе, як ви кажете, в цьому становищі ну, комфортно, то це вже безум'я свого роду, розумієте? Це вже, по суті, ну, як би мовити, так можемо сказати, це людина вже прямує туди, вона падає. Ну, на жаль, очевидно, таких прикладів зараз можна навести дуже багато, коли людина в цю безодню йде, і вона гине. Ну, що тут далеко ходити, взяти ну, таке явище, як наркоманія, так? Алкоголізм і так далі. Чому люди уходять від реальності так? Тому що їм важко дуже. Все-таки, розумієте, і з психологічної точки зору, якщо говорити з точки зору, ну, скажімо так, світської, що психологічна наука вже довела, що дійсно людина якби має два рівні сприйняття світу. І ми вже говорили, це зовнішнє, безпосереднє, коли виникає страх перед якимось об'єктивним таким явищем. Ми боїмося, скажімо, ну, травми, боїмося якихось неприємних обставин, боїмося, ну, скажімо, страх очевидний. Чи там загинути боїмося, чи... Ну, це такий безпосередній психологічний страх. Ну, він не самий страшний виходить, а є інший більш глибинний рівень, онтологічний, суттєвий, що кожна людина відчуває цей страх. Але в різній мірі. Є такий дуже відомий, ну, надзвичайно відомий, скажімо, богословський мислитель Кіркегор. От у 19 столітті він навіть написав такий фундаментальний твір, по суті, поняття страху. Так і називається. Поняття страха. Страх. Тобто він описав його настільки детально, з релігійної точки зору, по суті, з християнської. Він сказав, що є страх безпосередній, такий психологічний, коли ми боїмося чогось такого очевидного. Ну, це зрозуміло, але, по суті, людина відчуває інший страх. Глибинний. І джерелом його є першородний гріх. Ось. Людина народжується з першородним гріхом, і вона відчуває цей страх. А це страх перед небуттям. Тому що першородний гріх – це, по суті, якби присутність смерті в такому глибинному смислі. Людина боїться смерті. Це очевидний факт. Але він довів, ну, прийшов до такого висновку, що кожна людина живе в цьому відчутті, і це може інколи привести до відчаю. Ну, в церковній термінології такий прекрасний термін – болезнь к смерті.
Тобто, якщо ми хворіємо душевно, то надзвичайно небезпечна ситуація, коли це наш душевний дискомфорт, це до смерті. Тому що приходить відчай, а відчай, це, як ми знаємо, з церковної точки зору, це, по суті, становище дуже небезпечно, і він може закінчитись уже, по суті, смертю, ну, самогубством і так далі. І тому завжди церква, як така мати, яка піклується про нас, завжди нам дає оцей оберіг. А що це таке? Це, по суті, таке правильне духовне життя. Систематично. Це молитва, розумієте, молитва наближає до Бога, і ми вже відчуваємо присутність Божу, і вже страх не є таким очевидним. Потім ми сприймаємо через церковні таїнства, вони дають нам, тому що це джерело духовного життя. І я, як сказав на початку нашої бесіди, що взагалі-то у християнина би і не мало бути проблем, але, на жаль, вони є, тому що все-таки оце море, яке нас оточує, ми в кораблику в церкві, і все було б добре, але це море, яке нас оточує, воно дійсно набуває такого, ну, скажімо, грандіозного розмаху. І тут ми в якійсь мірі можемо відчути становище апостола Петра, коли він почав оглядатися, йому стало страшно, і він почав тонути. І можна потонути, якщо дійсно втратити, ну, зв'язок з Богом. Там він мав. Ми розгорнули питання щодо того, як сприймати от реальність, примари. І дійсно, як ви кажете, зараз сучасній людині дуже легко втратити себе, тому що немає орієнтиру, немає маяка. І я думаю, логічним би було питання про те, чому церкву називають живим організмом. Невже те все, що оточує людину, яке дає їй імпульс життя, надихає її, не є живим? Чому церкву називають живою і в чому, власне, її якби природа, яка може допомогти людині? Цілком вірно. Ну, якщо говорити з догматичної точки зору, я думаю, ми добудемо глиблювати всі тонкощі. А чого є живим організмом? Тому що вона і дає нам це живе сприйняття навколишнього світу. Тому що ми можемо створювати фантоми. Взагалі-то наша людська природа, вона здатна на ці явища створювати нереальний світ, фантомний. Ми можемо самі себе лякати знутрі. Немає ніякого об'єктивного становища, щоб нас лякало. Ми самі себе можемо лякати і так далі. А це означає, що наше духовне життя вже втрачає оцю, це живодайне джерело. От якраз в цьому відношенні, якщо говорити в контексті нашої теми, якраз і церква є живою в тому розумінні, що вона нам дає, ну, реальне сприйняття і дає нам життя, вона до життя. Часто буває так, що ми сприймаємо світ зовсім ірреально. І, по суті, це є дійсно примарою, примарний світ. Що таке примарний світ? Це той нереальний, недійсний світ. До речі, цим дуже користуються темні сили. Вони можуть створити нам примарний світ, і ми можемо відчувати небезпеку. Але чітко сказано, що він не має ж такої сили, якщо... Він красиво виглядає, правда? Він може налякати, але він ніколи не налякає людину, поряд з якою Бог, розумієте? І тому, коли людина втрачає цей зв'язок живий з церквою, скажімо, то якраз і появляється і ці примари, і оцей страх. І тоді оці сили демонічні, да, вони мають вплив. І тоді дуже часто людина починає грати по їхнім правилам. А коли вона грає по їхнім правилам? Коли вона сприймає ці примари. Він може діяти, і сама людина, як ми вже відмітили, може сама себе лякати. До речі, на цьому психологічному ефекті побудовано дуже багато сучасних, ну, скажімо, таких культурологічних технологій. Оці фільми жахів, так? Ну, це ціла індустрія, розумієте? Ну, якщо фільми жахів мають такий попит, очевидно, люди мають у цьому потребу. Але це потреба нездорова. Попит народжується потребою, це закон, так, так. Це нездоровий попит, це вже, ну, свідчення про те, що людина все-таки, ну, якби має прагнення вдивлятись у цю безодню, але вона дуже небезпечна. І, як ми вже сказали з вами, і сама людина себе може лякати.
дуже часто ці психологічні ефекти побудовані на, ну, скажімо, на таких несподіванок. Є відомі режисери, які на цьому і цілі там фільми знімали, коли людина сама лякається, там чи двері скрипнули, чи вікно відкрилось, чи вітер подув і так далі. І людина ці фантоми створює. Це фантомний світ. Ну, до речі, звідси і походить таке сучасне явище масштабне, як віртуальний світ. Тобто, по суті, людина може жити у віртуальному світі, фантомному. Ну, це також не дуже добре, тому що це якраз не є реальністю. Це світ дуже часто мертвий, але він дуже діє на поведінку людини, на її думки і так далі. І може спонукати до, ну, скажімо, таких неадекватних вчинків, які потім приводять до трагічних наслідків. Тому людина дійсно, щоб бачити ці фантоми, інколи часто, да, вдивляється в цю безодню через алкоголь, через наркоманію і так далі. І це небезпечно дуже. І тому і церква є для нас живим організмом, тому що вона нам дає реальне сприйняття світу, дає життя. А інше – це все таки потяг до небуття. Безодня – це образ такий, бездна. А це потяг до небуття, до смерті. Ну, це вже, ну, скажімо так, в духовному відношенні ми самі прекрасно розуміємо, що людина народжена для життя і створена творцем. А смерть – це все-таки феномен, ну, скажімо, якщо брати в глибинному аспекті, це феномен першородного гріха. А від нього нас може вилікувати і лікувати тільки церква, звичайно. Тому що, і тому відмічено навіть у сучасній психології, що глибинно людина відчуває цей страх перед небуттям, тому що вона знає, що є земне життя, воно обмежене, воно може припинитись в будь-який, як кажуть, любу секунду. І тому оцей страх глибинний, присутній, і він може породжувати оці фантомне сприйняття, якщо втрачається зв'язок живодайний, ну, з церквою, якщо тут говорити відносно нашої теми. Добре, отець Олександр. Шановні телеглядачі, нагадуємо вам, що в ефірі програма «Духовне джерело». Ми сьогодні говоримо з гостем нашої студії, з отцем Олександром Гуком, на тему «Примари та реалії в церковному контексті». Ми поговорили про те коротенько, що іноді в сучасному світі люди шукають реалій поза межами церкви, вони там живуть, люди іноді, вони цим збагачуються в лапках, вони декларують цей світогляд як своє зовнішнє, внутрішнє життя і так далі, і так далі. Але ми говорили про те, що часто, густо, живучи в такому штучному віртуальному світі, люди насправді забувають за реальний світ, за справжній світ, який по-справжньому збагачує людину іншими якостями, іншим менталітетом, іншими емоціями і так далі. І продовжуючи нашу тему, я думаю, отець Олександр, треба сказати 2-3 слова, тому що, на жаль, нас ефір обмежує по часі. У нашому світі сучасному людина не те, що боїться, вона, якщо говорити за церковних віруючих людей, або людей, які починають воцерковлення, вони часто густо хибно сприймають вчення церкви. Вони перекладають на не ті рельси, не те вчення і не про те, і так далі, і так далі. Ну, звичайно, в сучасному світі з поглибленням пандемії, з поглибленням негативу, з поглибленням всесвітнього такого величезного негативу, який розповсюджується на 7 мільярдах людей зараз по всіх континентах, звичайно, є актуальною темою есхатології, тобто тема другого пришестя Христа. І дедалі часто, густо в храмі, поза межами, до священнослужителів підходять, задають питання, пишуть смски, чи це є останні часи, як ставитися християнину, як є таке поняття, термінологія, як есхатологічні очікування. Наскільки вони зараз актуальні, чи це вони тепер відбуваються, чи це як не змішати правильність тлумачення реалію із словами апостола, який говорив ще у першому столітті про
друге пришестя. Ми зараз у третьому тисячолітті живемо. Наскільки оце очікування, воно живим було, тепер є? І чи воно наближається? Як бути людині, віруючій, невіруючій? Як до цього ставитися всього? Ви знаєте, це питання, це не є прерогативи людини. Це божественна прерогатива. Коли кінець і так далі. Як ви правильно відмітили, що апостол Павел заспокоїв багатьох християн, які жили цими асхатологічними такими чаяннями. У своїх посланнях він про це говорить, що вони в цьому відношенні не занадто заглиблювались, тому що треба вести правильне духовне життя, а відносно кінця світу це вже сам Творець вирішить, коли він буде. І, як ви сказали, це древня історія взагалі-то. І, на жаль, було і в історії так, що люди занадто брали на себе таку відповідальність визначити, коли кінець світу. Було багато і хіліас. Надзвичайно, ви знаєте, стільки зловживань було в цьому відношенню. Ну, славнозвісний міленіум, хоча б взяти як приклад, який дуже нам дуже добре відомий, тому що історія нам свідчить, хроніка історична свідчить, що перше тисячоліття так само зустрічали, можливо, навіть іще більш занепокоєно, перше тисячоліття, вже перехід у друге в тисячному році, і ще більш був великий ажіотаж, ніж у другому тисячолітті, коли все там, ви знаєте, як багато всього було сказано, і різні календарі, і так далі, і так далі. Ну, наша церква, як мудра мати в цьому відношенні, вона чітко визначила, що це не прерогатива людини, коли світ закінчиться. Да, знамення можуть бути, звичайно, перед якимись подіями. Там комети появлялись, так, появляються і так далі. Може бути якийсь певний психологічний стан перед якимись катастрофами. Да, це є, відчувається. Ну, тварини відчувають, коли має бути там землетрус і так далі. Але це, як кажуть, не має ніякого відношення до нашого питання відносно есхатології, що завершення світу, звичайно, буде. На основі священного писання, тому що історичний процес, він лінійний, тобто він має початок і кінець. Якщо він має початок, звичайно, буде і кінець, завершення цього світу. Але коли і як і так далі, це тільки прерогатива одного Творця. І в Євангелії про це гарно сказано, що це не справа людини. Сам Спаситель у цьому, да, сам Спаситель у цьому відношенні навіть заспокоїв апостолів, що вони в цьому плані, ну, скажімо так, не докладали зусиль, тому що це не людська справа. Але, на жаль, ви знаєте, навіть вираховують дати. Я на своїй практиці пам'ятаю, от в третьому тисячолітті, пам'ятаю, було 08.08.2008, потім було 12.12.12. Тобто це притаманно. Неправильне сприйняття божественного откровення. От наше Святе Письмо. Ну, це божественне откровення, це історія божественного откровення. Ну, як ми знаємо прекрасно, що дуже багато, як кажуть, одна із книг дає тему, це апокаліпсис, так? Откровення Іоанна Богослова, де описується завершення історії в таких дуже образних картинах, скажімо, космічних. На жаль, є певна категорія людей, ну, які вважають, що людський розум взагалі-то може осягнути божественний замисел, ну це звичайно, як кажуть, з церковної точки зору це абсурдне, але є категорія людей, які навіть вичисляють дати так. І дуже багато таких було випадків, що по книзі «Апокаліпсис» вони там читають, і ці образи вираховують якось там, є певні числа, і вони вичисляють, коли буде кінець світу і так далі. І дуже часто бувало, що оці сектантські рухи, так, дуже багато інформацію в цьому відношенні, що вони там продавали там свої маєтки, йшли на гору зустрічати кінець світу. Ось така була психоз есхатологічний. З точки зору нашої церкви, звичайно, це
Євангелії написано, я думаю, буде зрозуміло всім, і це ясно із тексту, як ви кажете, ми повинні, браті і сестри, бути готові перед усім. Господь каже, ми не знаємо часа, ні дня, ні хвилини. Тобто, наше завдання – бути готовим завжди, сказати перед лицем Христа, Господи, я каюся і розумію своє життя, і ми повинні бути, як пише митрополит Антоній Суриський, згадується мені цитата, що у нас зміщені акценти, пише він. Ми повинні боятися не стільки пришестя Христа Другого, тому що для нас це повинно бути радістю. Ми ж маємо зустрітися з Христом, ми маємо навпаки радуватися тому, що чим скоріше прийде Христос. Тобто для віруючої людини це є радість по великому рахунку. І це не абстракція, це реальні речі. І у нас змішаний акцент. Ми боїмося більше того, що прийде Христос, як зустрічі з Ним. Тому, напевно, буде таким логічним питанням, чому завжди оце було перед усім актуальним, оце тема пришестя. І як от віруючій людині знайти правильне тлумачення? На жаль, бачите, в історії, на жаль, так часто виходить, що наше духовне життя спотворюється. Адже церква дає нам цю гармонію, дає все необхідне для того, щоб ми тверезо сприймали цей світ і цю реальність, щоб вона не була фантомною. Но, на жаль, духовне по різним причинам, тут і суб'єктивні, і об'єктивні, і так далі. На жаль, в історії дуже часто так було, що духовне життя спотворювалося, і тому ось люди впадають в такий психоз. Декілька слів про книгу «Откровення». Книга – це завершуюча книга Святого Письма. Вона перенасичена символами, і дуже багато є тлумачення. Є тлумачення оці в церкві, чітке, ясне, де сказано, що книга занадто складна для людського розуму, щоб людина сама там вирішувала, там щось вираховувала. І тому і не випадково навіть у нашому літургійному просторі ця книга не читається, як відомо. Откровення Іоанна Богослова не читається, немає ні перемій, нічого такого. Ось, канонічна книга все-таки. А чому? Бачите, церква мудро поступає, щоб ми не сприймали цю перенасичену символіку, не сприймали, тому що це, по суті, також настільки колосальне явище, що наш людський розум його не зможе оцінити реально. У нас почнеться головокружіння. Головокружіння. Тобто, по суті, це якби дійсно заглянути в бездну, в космос. Це взагалі щось таке, знаєте, яке людина просто не може осягнути. І тому церква мудро сказала, що необхідно там, чітко, есхатологія, завершення світу, там є ці певні символи, там семирічні, так, сім світильників і так далі. Тобто, послідовно розвивається. Там є історія присутня, якби, і в той же час космічний простір, тому що це грандіозне явище і так далі. Ось. Але в той же час церква ніколи завжди нагадувала, що не треба заглиблюватись своїми людськими силами, не треба осягнути цю таємницю, тому що потім почнеться головокружіння, і, звичайно, історія це доказує, коли люди там втрачають все, втрачають реальне сприйняття, і їхні вже діти тоді неадекватні. На жаль, есхатологічні настрої, вони завжди є. Вони були і в Древньому світі, були і в Новому часі, і зараз, звичайно, також. Як вам сказати, психологічно люди відчувають, що щось може бути, має відбутися, да, є таке. Тут можна пригадати таких відомих вченнях, які займалися психологією на професійному рівні. Саме відомий Карл Юнг. Якщо ілюстрацію таку привести в контексті цього питання, він настільки заглиблювався в ці психологічні проблеми, він дуже багато читав і тоді дуже багато знав, все абсолютно так для сучасної людини. І тому у нього були певні такі, якби він зазирав за межі, і він відчував, що наближається щось таке катастрофічне. Напередодні Першої світової війни він це дуже гарно описав, як це було в нього і так далі. Є такі психологічні феномени, але як вам сказати, він був як учений і також відчував великий дискомфорт, що цього не треба робити, тому що людина не може витримати цього всього. Він професіонал, так би мовити, а звичайна людина тим більше. І тому, бачите, ця есхатологія, цей психоз, який присутній,
І, до речі, він нагнітається. Наша культура на цьому побудована. Оці всі фільми катастроф і так далі, розумієте? Ну, як вам сказати, для християнина це взагалі не потрібні, ці емоційні перепади. Навіть Пашка, коли як ставитися, то не так. Як чи... віруючим людям от тепер в цій ситуації, хоча таких ситуацій було до цих століть, до цих тисячоліть мільйони, як зберігати оцей внутрішній мир? Має бути духовна трезвість. Що для цього треба робити людям? Ну, відповідь якби очевидна. Треба вести гармонійне духовне життя. Ну, що таке гармонійне духовне життя? Це все-таки бути в церковній огорожі і повністю якби сприймати те, що церква нам дає. Ну, що це? Ну, це молитва, звичайно. Навіть молитва не правило. Вранці треба помолитись, ввечері. Бажано його повністю виконувати, бажано, ось, але так зосереджено, і жити в цьому. Тобто жити в церковних образах – це дуже важливо. Ви знаєте, навіть чині деякі кажуть, є такий приклад ілюстративний, що таке церковний простір і наскільки це гармонійний простір і такий комфортний. Каже, дивіться, церковний простір, він дуже багато образів має, ну, образи. Але це благоприятні образи, ну, іконографія наша. Коли ви заходите в храм, ви відчуваєте, що це інший світ, але він дуже близький, він теплий, він доброзичливий. Це я живе. Ось чому це живий організм. Ми відчуваємо цю теплоту, цю доброзичливість, і ці образи нас захищають. І це дуже, і вони на протязі століть формувались. Скажімо, церковна іконографія, церковна архітектура, церковний спів. І це в поєднанні, в гармонії створює для нас оцей ковчег церковний, де ми себе відчуваємо впевнено. І коли це сприймати ну, на такому рівні, який вимагається, і тоді в нас і проблем не буде. Не буде психозу, навіть не підніматися. Не будемо заглядати в безодню і так далі, не будемо лякатись, будемо себе відчувати більш-менш впевнено. А коли ці образи відсутні, от тоді виникають проблеми. І навіть є таке дуже, ну, скажімо, тонке научне дослідження видатних вчених світовим іменем. Вони сказали, ви знаєте, в церковній історії як виходило, було таке, що ну, коли церква мала ці ікони, так, ці таїнства і так далі, людина себе відчувала більш-менш так захищеною. А коли почалась реформація, і коли це все забрали, і тоді у людини почались проблеми. Дуже багато психічних захворювань. Та, по суті, пішло масове таке, тому що людина залишилась без цього церковного простору образного. Іконографія, церковний спів, музика і так далі. І вона якби залишилась на єдині з цією безодною, з цим навколишнім світом, який він є фантомний взагалі-то. Він може давати нам таку інформацію, яка в нас викликає, звичайно, страх і викликає неадекватні вчинки. Ось. І тому, якщо вести правильне духовне життя, то ми будемо себе відчувати навіть у самі такі, скажімо, психозні часи більш-менш впевнено. А масовий психоз – це страшна річ, звичайно, тому що вона викликає потім і соціальні такі всплески і так далі. Ну, коли церква втрачає свій вплив по різним причинам, може. І коли людини з цього ковчега вискакують у це море, звичайно, ну що там може бути? І звідси ці фантоми, звідси ці страхи, звідси цей потяг до, як ви сказали, до якихось таких відчуттів, почуттів, які несуть небуття. Це потяг до небуття, до смерті. Ну, а це, звичайно, ми самі розуміємо, що це не являється, ну, скажімо, ну, страшним явищем для людини. Просто вона не може усвідомити. На жаль, коли є безумство духовне, тому людина навіть не може усвідомити, що вона, ну, скажімо... Що вона в цьому стані знаходиться. Тесь Олександр, що означає вираз «євангельський принцип життя»? Часто люди задають питання, от, ми читаємо Євангелія, багато чого не зрозуміло, як читати Євангелія, чому не зрозуміло, я вже третій раз читаю, нічого не розумію і так далі. Що означає взагалі, по-перше, жити Євангелієм, євангельський принцип життя? Як, чи це з акцентованим повинно бути якесь життя? Як
починати цим жити, євангельським принципом, для людини, яка не живе ним? Ви знаєте, євангельським життям можна жити тільки у церковному просторі. Ну, саме по собі Євангелія, якщо ви берете до рук, будете його читати, ну, там все гарно написано, але цього недостатньо. Тому, очевидно, люди відчувають те, що вони начебто беруть у руки гарну книгу, читають, але не відчувають, що вона має певний вплив на них. Ну, чому? Тому що все-таки, скажімо так, Божественне Откровення, так, це Євангеліє, Божественне Откровення, воно сприймається тільки, коли ми живемо церковним життям. Ну, це не випадково. Є церква для цього, і є церковне виховання. Ось, воно мусить бути. Самостійно людина, звичайно, може приходити до Бога, але потім вона вже мусить бути в церкві. А так, звичайно, євангельський образ життя, ну, як кажуть, євангельський образ життя побудований на любові. Ну, любов – це гарно дуже, ну, скажімо, такий вислів, але дуже часто він звучить для нас абстрактно. Ну, любити весь світ і так далі. Любити ближнього, любити дальнього. Навіть великі письменники з іронії кажуть, що любити дальнього набагато легше, ніж ближнього, тому що, звичайно, ближні люди, вони поряд і не дуже комфортні інколи для нас і так далі. Ну, і тому євангельський образ життя – це відчувати цю радість, це блаженство. Ну, тут можна згадати євангельські заповіді блаженства. Це, по суті, ядро євангельського вчення. Коли маєте радість, коли ви поступаєте так і так, так. Тобто, що для цього необхідно робити? Ось, і там все гарненько сказано, і за богослужінням це все озвучується. Ось, як символ віри, допустимо, як то озвучується, і ми знаємо, теоретично ми знаємо, як треба поступати, і тоді будете мати радість, це блаженство. А це дійсно, ну, як вам сказати, саме велика радість, яка взагалі може бути євангельська, тому що, який би нас світ не оточував, ми завжди будемо відчувати і завжди цей, ну, духовний підйом. Тому і дивувалися язичники, так, коли християни йшли на смерть, коли їх мучили, коли вони були в тюрмах, і вони безбоязно, ну, раділи і так далі. Або цей подвиг юродства, якщо приклад такий навести, юродство – це що? Це, по суті, мучитись у цьому світі. Ну, з точки зору, так би мовити, такої свідомості буденної людина, ну, по суті, вона страждає, вона боса, вона голодна, вона роздіта, відчуває, ну, абсолютно ніякого комфорту, навіть на самому мінімальному рівні. Але в той же час вона завжди, ну, блаженство і радіє, тобто юродство таке, взагалі-то для нехристиянської свідомості, ну, просто поняття недоступне. Ось, недоступне. Недоступне, просто люди не можуть це, як це може бути таке, це взагалі, ну, чудо, звичайно, чудо, чудо, тому що це джерело життєдайне, церква, яке дає через ось. Отець Олександр, в контексті нашої розмови, от у Євангеліста Луки, у 12 главі, 32 стих, вірш, є там такі слова «Не бійся, мале стадо». Ми перше трошки вже затронули цю тему, як це не боятися, і з точки зору церковної поняття страху як такого. Я одного разу зустрів думку, знову ж таки, Антонія Суровського, митрополита, він пише, що страх Божий – це страх не образити любов, про яку ви перше говорили. Так. Тобто страх, по великому рахунку, в церковному такому просторі сприйняті – це емоції – це одне, психологія – це друге, але в християнстві страх – це щось більше є. Звичайно. І він якраз спонукає нас до повноцінного духовного життя, звичайно. І це навіть не страх, а, ну, скажімо так, такий стан, коли ми хочемо бути по відношенню до Творця на самому високому рівні, на який ми здатні. Трепет такий, да, це трепетне відношення таке, що ми хочемо бути на самому високому рівні, і ми все зробимо для цього. Це, звичайно, вже досягнення, правда. Це те, що, на що здатна людина взагалі. Ну, а Господь, звичайно, цьому допоможе, якщо Він бачить, що ми цього хочемо. І якщо в нас є така воля, то, звичайно, вона буде виконана.
І тоді оцей трепет – це, по суті, ну, вище досягнення духовного життя. Тому що страх сам по собі, він поділяється на різні категорії, як ми з вами відмітили. Є страх і в якійсь мірі благотворний, який наш попереджує про небезпеку. І це, по суті, скажімо, християнський страх. Тобто, що ми відчуваємо небезпеку, тому що ми ведемо духовне життя. А є страх просто відчаю. Відчай, який вже, ну, що таке відчай? Це коли людина вже в безвиході знаходиться. Вона втрачає зв'язок з Богом і в той же час беззахисна перед тією силою, яка, ну, бажає нам смерті і хоче нас бити, по суті, тягне туди. Олександре, готуючись до сьогоднішнього нашого ефіру, згадав питання, не так давно задавали до нашої програми, на електронну скриньку надійшло таке питання з приводу тлумачення, коротенько. Це Іоанн Богослов, 16 глава, 20 вірш. «Істину, істину кажу вам, ви будете плакати і ридати, а світ зрадіє. Ви будете печальні, але печаль ваша за радість буде». Як? Ну, в історичному контексті тут все начебто зрозуміло. Тому що яким чином християнство проповідувалось? Через печаль, через страждання. Можете навіть взяти, можна взяти для ілюстрації Римський Колізей. Будь ласка. Люди для чого туди приходили? Щоб радіти, щоб дивуватись, щоб насолоджуватись вбивством. Ну, така цивілізація була. А християни що? Вони гинули від звірів, від і так далі, їх роздирали. Це був плач, звичайно, то страждання, але це була радість. Тому що навіть язичники були здивовані, що християни йдуть на цю арену, щоб померти, щоб їх розірвали звірі. Але в той же час, ну, це начебто плач, по суті. З безпосередньої психологічної точки зору плач, страждання, але для християн радість. Тому і сказано чітко в історичному контексті, що так от є, що ви будете плакати, інші радіти. Але ви будете плакати для вічності, а вони радіють для смерті, тому що вони не сприймають цей світ, ну, як реальність в цьому плані. Тесь, Олександр, на великий жаль, наш ефір наближається до завершення. У нас залишилося буквально кілька хвилин. Перед усім, що порадите, щоб людям правильно сприймати цю реальність, дійсність, як не розпорошитися, не втратити стрижень, цей віру свою, Христа? Хочеться всім побажати, щоб ми були духовно зосереджені. А духовну зосередженість ми можемо мати тільки, коли ведемо повноцінне церковне життя. Ну, ми всі це розуміємо, але, на жаль, не завжди це в нас виходить. І коли ми знаходимося, як вже з вами відмітили, у цьому ковчезі, в цьому кораблі церковному, у цій ограді, тоді і ми і реально будемо сприймати навколишній світ, відноситись до нього трезво, і в той же час будемо мати оцей духовний захист, присутність Божу, яка нам і дасть цю житейську мудрість, щоб ми у любих випадках, навіть самих несподіваних, могли приймати, ну, правильні, вірні рішення, які ведуть нас не до смерті, а до життя. Щиро дякуємо вам за те, що викроїли свого графіка кілька хвилин для наших телеглядачів. Нагадую вам, дорогі браті і сестри, в ефірі була телепрограма «Духовне джерело». Сьогодні ми говорили з нашим гостем, з протоиереєм Олександром Гуком на тему примари та реалії в церковному контексті. Ми спробували окреслити, накреслити ті важливі питання, які, на наш погляд, в сучасному соціумі звучать актуально і потрібні для їхнього обговорення. Сподіваюся, вам було з нами цікаво, і закликаємо вас задавати запитання на електронну скриньку. Будь ласка, надсилайте їх, яку ви бачите зараз на своїх телеекранах. Від себе лише добавлю наступне, що світ, в якому ми живемо, він є реальним. Все, що нас оточує, це реальність. Трава, яка стає зеленою, це реальність. Повітря, яким ви дихаєте, це реальність. Люди, які вас оточують, це реальність. Не треба плутати в цій реальності речі, які мають таке віртуальне якесь відношення. Вони не справжні, вони примарні. Не плутайте їх із тим, що відбувається навколо вас. Звертайте уваги на деталі вашого життя, з яких і складається
взагалі-то картина нашого життя. Не забувайте за церковний простір, про який ми сьогодні говорили. Відвідуйте частіше богослужіння, не унивайте ніколи, частіше моліться, дякуйте Богу за все, що є у вашому житті, просіть від Нього мудрості, щоб правильно жити, правильно любити, правильно терпіти, правильно сприймати те, що з вами відбувається, скорботи, радощі і так далі. І через ці речі, примітивні, прості речі, Господь дасть вам мудрість, дасть вам терпіння і дасть вам розуміння примар і реалій у нашому житті. Будьте Христові, бережіть себе, не розпорошуйте себе, ніколи не втрачайте надію, віру і любов до Бога і до свого ближнього. До наступних зустрічей!